Чи може Україна використовувати сучасну зброю, яку передає їй Америка, для ударів по Криму? Питання непросте, тому що певний час американська адміністрація просила від цього утримуватися, побоюючись ескалації на фронті. Ну і от зараз позиція остаточно змінена. Американська адміністрація не заперечуватиме проти нанесення ЗСУ ударів по будь-яких цілях по всій території України, частиною якої є Крим. Так заявляє заступниця міністра оборони США у справах міжнародної безпеки Селеста Воландер. Її позиція висловлена абсолютно однозначно. Послухайте. Маю чітко зазначити, США підтримують територіальну цілісність та суверенітет у її міжнародно визнаних кордонах, які включають Крим. Тому у України є право захищати кожен дюйм своєї території. За умови, що Україна бачить оперативну цінність у завданні ударів по російських силах на українській території. У США немає заперечень. Ми не прагнемо обмежувати українські військові операції, спрямовані на досягнення їхньої мети. Ще один важливий меседж від заступниці глави військового відомства, що Сполучені Штати не будуть нав'язувати Україні стратегію, коли починати переговори, а коли продовжувати воювати, організовувати контрнаступ, просувати вперед. Що так, буде військова підтримка, проте рішення, до якої межі вести війну, як діяти, залишатиметься винятково за українським керівництвом. Водночас шляхом для досягнення перемоги чиновниця Пентагону називає удари не лише артилерійські, а й дипломатичні та санкційні. Не тільки військовим шляхом на полі бою Україна досягає своїх цілей, а й завдяки дипломатії, ВООН та за підтримки Великої Сімки. Ми робимо все, що можливо, економічно, щоб продовжити послаблювати російську економіку, щоб зменшити можливості Росії фінансувати цю війну. Отже, справа не лише у воєнних діях на фронті, де Україна може просуватися. Стратегія має бути комплексною, і ми в цьому її підтримаємо. І ще щодо військової підтримки. Свіжа Washington Post пише, що Пентагон прагне відновити кілька програм в Україні, які були призупинені в момент, коли почалася війна, і просить у Конгресу відновити фінансування, як мінімум двох з них. За даними видання, йдеться про те, що американські військові зможуть взаємодіяти із українськими оперативниками для спостереження за переміщенням російських військових і для роботи в інформаційному полі, тобто, зокрема, для протидії дезінформації. Гроші на це прагнуть закласти у новому військовому бюджеті, який почне діяти із жовтня цього року. І, по суті, це хороший знак, бо Штати дотримуються правила, що американські військові не можуть знаходитися на українській території під час війни і активних бойових дій. Якщо хтось із них постраждав би, це призвело б безпосередньо до втягування США у цю війну. Ну і якщо таке вже планується на осінь, це свідчить про вірогідність, що до того моменту бойові дії можуть вже закінчитися. У всякому разі, у це дуже хочеться вірити. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».